Хор «Левада» українських молодіжних ансамблів запрошує дівчат віком 13 і вгору на проби вивчання гаївок. Кожного понеділка і четверга до Великодні о годині 7.30 вечора. При 1222 Fuster Drive у Mississauga, юнит число 3. За інформаціями просимо дзвонити до Наталі на телефон 905-629-8173. Повідомляємо вас про 4-денний український кінофестиваль, що відбудеться від 25 до 28 лютого в Українському музеї в Нью-Йорку, в присутності кінорежисерів та фільмових спеціалістів. Додаткові інформації на веб-сторінці, що на вашому екрані. Українське національне об'єднання запрошує вас на річні збори, які відбудуться в неділю 28 лютого в Українському домі УНО при 145 Evans Avenue. Наукове товариство імені Шевченка в Канаді запрошує вас на 9-ту доповідь в ділянках стислих наук у пам'яті доктора Володимира Мацького. Спортове товариство «Україна» повідомляє всіх членів, що в неділю 28 лютого о годині 3 пополудні відбудуться річні звітні ширші сходини. Щиро всіх запрошуємо. Українські жіночі організації міста Сент-Кетрін запрошують вас на свято героїнь, яке відбудеться 28 лютого о годині 2.30 пополудні в залі при Православній церкві Святого Юрія при 8 Augusta Drive у Сент-Кетрінс. Гамільтонський відділ Конгресу українців Канади запрошує вас на свято героїнь, на портрет української канадської художниці Наталки Гусар, виставка «Тягар невинності», картини і доповідь про її подорож в Україну. Під час того буде і музичний виступ хору «Світанок», чайок і мистецька виставка. Це все в неділю 28 лютого о 1.30 пополудні. У залі УНО 170 Parkdale Avenue North у Гамільтоні. Дослідний інститут Україніка та фундація Десна влаштовують науково-популярну доповідь на тему розкопки залишок палацу гетьмана Мазепи в Батурині 2009 року. Доповідь виголосить історик-археолог доктор Володимир Безенцев в Українському культурному центрі на вулиці Кристі у понеділок 15 березня у годині 7 вечора. Слухайте щонеділі українську радіопрограму «Поступ» – громадське незалежне радіо у прямому ефірі на хвилях FM 88.9 від 8 до 10 години вечора. Замовляйте привітання вашим рідним. Телефонуйте 416-671-1805. В суботу, 20 березня, Суспільна служба українців Канади філія Торонто запланувала бенкет, що відбудеться в Old Mill Restaurant з нагоди вшануванням письменника, журналіста та активіста Віктора Малярика. Нагорода імені Маркіяна Охримовича, яка є показана на екрані, виконав знаний мистець і скульптор Олег Лещук. Вступ буде $200 від особи. Суспільна служба дає кожній особі пошвідку на Income Tax на $100. Квітки можна набути в нашій домівці в січні. Ті, що не можуть прибути на бенкет, просимо вислати свідаток поштою або принести до нашої домівки, або піти на наш веб-сайт і натиснути donation button. Ми тепер також, пригадую, приймаємо Visa або MasterCard. Університет Манітоби повідомляє та запрошує всіх українських випускників університету на святкування так званий Homecoming, що відбудеться від 30 квітня до 2 травня цього року. За інформаціями просимо дзвонити до Вікторії Качур 204-474-8905. Суспільна служба українців Канади філія Торонто запрошує вас на податкову клініку, яку буде проводити волонтер Ян Івахов в місяці березні і квітні цього року. Довідка за телефоном 416-763-4982. Пан Зенон Мігус повідомляє, що великий успіх свого підприємства Мігус Autowork змусив перепровадити бізнес до нового більшого приміщення на 2524 Cather Road у Mississauga. Пан Мігус запрошує всіх скористатися із професійної обслуги всіх ремонтів, зв'язаними із автомобілями, і купном нових і уживаних опон до аут. Наша крамничка відкрилася ще в вересні перед українським фестивалем на Дюрі. Вона є відкрита від понеділка до п'ятниці від 10 години рано до 4 години пополудні. Ми продаємо українські карточки, книжечки, картини, писанки, кераміку та біжутерію. Ми приймаємо готівку, чек та Visa або MasterCard. Також завжди можна купити наші смачні вареники та голубці.
Номінації на нагороду багатокультурності імені Павла Юзика у 2010 році приймаються до 1 березня. Нагорода вшановує особистостей, які причинилися в основний спосіб до багатокультурності в Канаді і включає 20 тисяч доларовий даток на харитативні цілі. Якщо знаєте когось, що зробив великий внесок до розвитку поняття багатокультурності в Канаді, то виповніть номінацію на цю нагороду. За дальшими інформацією в цій справі просимо заглянути на офіційний вебсайт, який на вашому екрані. Радіопрограма «Прометей» повідомляє своїх слухачів про зміну часу виходу програми у радіоефір. Тепер радіопрограма «Прометей» виходитиме щонеділі о годині 4 пополудні тривалістю в 1 годину. Щонеділі ми будемо аналізувати події, які відбулися протягом останнього тижня у політичному та громадському житті. Ви будете мати змогу поспілкуватися із цікавими гостями і поставити їм свої запитання, так як радіопрограма виходитиме наживо. Налаштовуйтеся на хвилю 91,9 FM або 15.40 AM і почуємося в неділю о годині 4 годині. З найкращими побажаннями керівник радіопрограми Ольга Вовниш. Україна TV.com. Українське телебачення через інтернет. Україна TV.com. Україна там, де ми. Ось ми дійшли до кінця нашої передачі. Якось час так скоро минув під час цієї надзвичайної олімпіади. Гарно було разом з вами переживати українську перспективу цього величавого міжнародного свята. Дуже дякуємо вам за увагу. На другий тиждень дуже цікава розмова з українським журналістом Віктором Маларенком, якого Українська суспільна служба окремим святом винагороджує за розголошення по цілому світі про трагедію торгівлі жінками. І на прощання київський музичний гурт «Men Sound» заспіває Козаченко. Шнурочка на бар.